Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. Субсидії на житлово-комунальні послуги в Україні з 1 травня не призначатимуть власникам великих будинків і квартир. На Тернопільщині завершилась найбільша в Україні теренова спортивно-патріотична гра «Гурби Антонівці». Субсидії на житлово-комунальні послуги в Україні з 1 травня не призначатимуть власникам великих будинків і квартир. Це рішення було ухвалено на позачерговому засіданні Кабміну України, каже директор Департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. За опалювальний період субсидії на Тернопільщині отримали 230 тисяч домогосподарств. Основна зміна, що субсидія не буде призначатися тим громадянам, яких квартира буде перевищувати 120 метрів квадратних і або індивідуальний житловий будинок понад 200 метрів квадратних. Не буде призначатися субсидія тим громадянам, в членах сім'ї, які звертаються за призначенням субсидії, є у власності автомобіль, який не старший 5-річного віку. В основному субсидії будуть перепризначені автоматично, але в обов'язковому порядку звернутися з заявою і декларацією необхідно для перепризначення субсидій на літній період – це внутрішньопереміщеним особам, тим сім'ям, яким призначено не на всіх зареєстрованих, тобто місце реєстрації відміняється, не співпадає з місцем фактичного проживання, тим сім'ям, де є непрацюючі особи, те, що я говорив, що коли людина не працює і не має доходу, тим сім'ям необхідно звернутися за перепризначенням субсидій, які відбулися зміни у складі сім'ї, і тим сім'ям, які не погасили свою заборгованість за надані житлово-комунальні послуги. Для того буде необхідно написати заяву і декларацію в управлінні соціального захисту населення за місцем проживання. Травня центральними вулицями Тернополя урочистим парадом пройдуть військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади, які повернулись із зони АТО. Як повідомив командир бригади полковник Сергій Баранов, участь у заході візьмуть 1500 осіб. Урочистості розпочнуться о 12-й годині на театральному майдані. Більше про це дивіться завтра у нашому інформаційному випуску. Бригада в зоні антитерористичної операції була з самого початку її проведення. Ми фактично 3,5 року знаходилися в зоні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Приймали участь як в обороні Луганського аеропорту, так і під Дебальцево. Останні роки, безумовно, ми, не залучались до виконання бойових завдань, виконували Мінські домовленості, але займалися бойовою підготовкою, розвідники працювали. Зараз ми повернулися додому для відпочинку, відновлення техніки, поповнення матеріальних запасів. Ми будемо перебувати на всій території Тернопільської області, що стосується військових. Безумовно, зараз певний особовий склад піде в відпустки. Заплановано захід для наших військовослужбовців, для того, щоб вони відчули і родини тепло, і радість тих людей, яких ми захищаємо. На Тернопільщині завершилась найбільша в Україні теренова спортивно-патріотична гра «Гурби Антонівці». Перемогу здобув курінь Вовків, випередивши своїх суперників Левів на 35 балів, повідомляє керівник прес-служби молодіжного націоналістичного конгресу Анастасія Машевська. За її словами, першу половину гри Леви були попереду. Прапор Вовків двічі знаходили суперники та диверсанти. Згодом відбулись дві великі битви – курінь на курінь, в яких технічну перемогу здобули Вовки. Зазначу, гру проводять в пам'ять про найбільший бій сил УПА проти військ НКВС. Змагання відбувались з 29 квітня до 1 травня у лісі між Тернопільською і Рівненською областями. Жителька Тернопільщини загинула від удару блискавки. Як повідомив дільничний офіцер Зборівського відділення поліції Роман Мархоцький, трагедія сталася вчора близько 5 години вечора у селі Годів Зборівського району. Жінці було приблизно 52 роки. З
Спецоперація під назвою «Зброя та вибухівка» триває на Тернопільщині. За 10 днів відпрацювань правоохоронці вилучили з незаконного обігу 561 одиницю вогнепальної зброї та вибухових пристроїв і 554 боєприпаси. Триватиме вона до 22 травня. Працівники поліції та інших силових структур перевіряють залізничні та автовокзали, громадські місця, стежать за державними дорогами міжнародного значення, документують осіб, причетних до незаконного виготовлення, зберігання зброї, вибухівки та боєприпасів. Також оглядають транспорт та наявність у ньому заборонених предметів. Під час огляду транспортного засобу додатково запрошуємо кінолога, який обходить автомобіль по периметру. Кінолог вказує, які ділянки автомобіля потрібно, щоб собака обстежила. І в разі чогось вона повідомить своєму наставнику, чи є в автомобілі якісь заборонені речовини, чи ні. Це, в принципі, пришвидшує саме процес огляду автомобіля, оскільки собака для цього навчена. Водій Тарас, якого зупинили поліцейські, каже, з розумінням поставився до огляду. Не зустрічав, щоб складали там аж незручності такі страшні, затриматися там на хвилину часу, це не є проблема. Всеукраїнський фестиваль національної вишивки та костюма «Цвіт вишиванки» відбудеться у Тернополі 12-13 травня в парку імені Тараса Шевченка. Про це повідомила прес-секретар облдержадміністрації Ірина Кошіль. В рамках заходу в обласному центрі спробують встановити рекорд. Найбільша кількість депутатів усіх рівнів у вишиванках на одній локації. Також на фестивалі діятиме виставка майстрів народних художніх промислів. Для гостей вони проведуть майстер-класи. Заплановано презентацію вишитих рушників з 17 районів Тернопільщини. Цього року свято останнього дзвоника у школах Тернополя відбудеться 25 травня. Свято-випускник 2018 пройде 23 червня, повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Одинадцятикласники з батьками та вчителями урочисто пройдуть центральними вулицями міста – від Надставної церкви до стадіону, де відбудеться вручення атестатів. Це всі новини на цю годину. Зустрінемось завтра.